Ми не провели жодної тіньової приватизації, і спроби, які були в українських олігархів придбати один з найбільших заводів за застарілим законодавством, яке зараз підлягає зміні, були присічені. І жоден об'єкт державної власності протягом 18 місяців діяльності цього уряду не продався так, як продавали протягом останніх 20 років. Ми не створили ні одного нового олігарха і не дали жодному чинному укріпити свої позиції. Українська енергетика. Наші перші кроки це було позбавлення українського енергетичного сектору від впливу великого бізнесу і української олігархії. Все тепер в Україні немає непрозорих контрактів. Тепер в Україні немає компаній з абсолютно непрозорою власністю, яку торгували газом на десятки мільярдів доларів США. Тепер в Україні немає газових олігархів. В Україні є прямі угоди між Україною і країнами-членами Європейського Союзу. В Україні є пряма угода між Україною і Росією. Ми змінили податкову систему. Коли підвищуєш податки, це звичайно не дуже приємно. Але коли ти підвищуєш податки на ті види бізнесу, які також знаходяться під контролем монополій, і протягом 20 років ніхто не переглядав цю податкову систему, вважаючи це справедливим. Власність зобов'язує так написано в Українській конституції. І тому зобов'язання власника полягає у правильній і ефективній використанні своєї власності. І зобов'язання власника полягає в тому, щоб сплачувати прозоро чесно і відверто частину свого доходу. Для цього урядом було прийнято закон про так зване «трансфертне ціноутворення». звертаємось з проханням до наших західних партнерів допомогти українській правовій системі, зробити цей закон ефективний, допомогти українській правовій системі зробити так, щоб в офшорних зонах не ховались мільярди доларів, як це було раніше. Що зроблено ще урядом в питанні боротьби з корупцією? Звичайно, це дерегуляція. Ми наполовину скоротили різного роду бюрократичні агентства, відомства, які займалися тільки одним: перевірками з метою того, щоб за цю перевірку отримати хабара. Ми скоротили масу ліцензій, дозволів і ще старої радянської практики по контролю над українською економікою. Ми пішли далі у боротьбі з корупцією. Уявіть собі, зараз з Берліна ви можете зайти на сайт Міністерства юстиції України і отримати будь-яку інформацію про наявність у прем'єр-міністра України чи його родичів, майна квартир, акцій, власності і часток в суб'єктах підприємницької діяльності. І це може зробити кожен громадянин країни, а потім взяти декларацію будь-якого члена Кабінету міністрів України і звірити з тими даними, які ви отримали через новий сервіс, який відкритий Міністерством юстиції, сервіс відкритих даних. Це ще один крок до того, щоб українське громадянське суспільство, українська медіа і будь-який громадянин країни зміг перевірити, чи правда. Те, що боротьба з корупцією не на словах, а на реальних кроках.